Цієї осені найгучніша подія Запоріжжя. Комбінат «Запоріжсталь» святкує своє 87-річчя у прямому ефірі ТВ5. Святковий концерт, привітання «Запоріжсталі» та нагородження працівників. А також інтерактиви з глядачами, подарунки і оголошення переможців вікторини. І головна прикраса вечора – Таяна. Привіт, Запоріжжя! Чекатиму на вас 15 листопада в прямому ефірі на телеканалі ТВ5. Запалимо цей вечір драйвово та безпечно. О, тебе кохає фантастична жінка. 15 листопада з 19 години. Безпечна вечірка для всього Запоріжжя. Святковий концерт «Happy Steel Day» тільки на ТВ5.